Скандали довкола до виборів у парламент, чому знову до влади від Донеччини приходять сепаратисти та чого очікувати від Росії, яка, схоже, готується до повномасштабної війни. Всім привіт, я Андрій Дідгудюк, це постшоу проекту «Говорить Великий Львів». Я більш ніж певен, що ви разом з нами активно слідкуєте за тим, що відбувається на Прикарпатті після довиборів у парламент. Шевченко і Вірастюк ледь не в унісон оголошують свою перемогу. Останній викликає десант «Слуг народу», щоб захистити вибір людей. Від Ірини Фаріон Вірастюку й іншим слугам, які прилетіли, прилетіло добряче. Стоять якісь два рудоволосих, жидобородих потвори. Що це за тварюка? Одна ця тварюка носила квіти в Одесі після того, коли наші там добре піддих дали сепаратистам у травні, так? Воно нещастя, слуга народу тепер кладе до них квіти. Друге нещастя, колись отут сиділо замість мене, а тут сидів пан Синютка. І я йому обіцяла, що заїду в морду, якщо він буде так активно себе поводити. У вашу студію він вже більше не приходить. Він знайшов собі місце там, у Прикарпатті, середовище, яке творять для нього слуги народу. Слуги народу там наробили чимало галасу. Особливо відзначився одіозний Микола Тищенко. Він добряче поскандалив на окрузі, змушував одного з кандидатів ставати на коліна, довів до сліз членів комісії та, як вишенька на торті, переплутав регіони, куди приїхав. Бачимо, що народні депутати довели члена ОВК до сліз. Всі розкіп сепаратизму! Закарпаття! Це ганьба! Це Прикарпаття. Це повалення, це призив до повалення конституційної влади. Хай вибачиться! На коліна! На коліна! Така от підмога з Києва. Ще один лідер перегонів Руслан Кошулинський ледь не одразу заявив про масові порушення під час підрахунку і вимагає визнати вибори такими, що не відбулися, і провести перевибори. Шевченко в ефірі «Говорить Великий Львів» запевнив, перевиборів не потрібно. Окрім того, Кошулинський вважає, передвиборча кампанія була дуже брудною, виборців намагалися купити і впливати на них церквою. Можу сказати, що навіть до моєї тещі додому приходили вербувальники. Вони ж не розуміють, що... А за кого вербували? Це важливо. І таке було. Всі це знають. Залучаються. Те, що можна було, залучаються. Починаючи від церкви, коли священники там не знають, куди вже цілувати кандидата. І підтримують не просто людину, а кандидата в народні депутати. І закінчуючи, вибачайте, в Яремчі зафіксовано, то 50 людей на одну квартиру прописано, то 80 людей на одну квартиру прописано. А вже в день голосування, коли ловили мікроавтобуси, в яких люди заходили, і чомусь водій вже їм гроші давав за проїзд. Шевченко ж своєю чергою мовляв, я не я і хата не моя. Каже, жодного стосунку до підкупу виборців не маю. Що стосується тих побрехень про якихось там підкупів, чи про якийсь підкуп, да, дійсно, зі сторони провладного штабу, бо масовий підкуп, напевно, що і це тільки лінивий, не знає. І можна зробити соціологію і запитати, чий штаб підкупав людей, чи Шевченка, чи Кошулинського, чи, припустимо, Вірастюка. Що ж, розбиратися у тому, хто і кого підкуповував, залишимо правоохоронцям. Не менш цікавими були й вибори, а точніше їхні результати на 50-му окрузі. Це Донеччина. Там перемогла людина з доволі скандальною репутацією – Андрій Аксьонов. Його звинувачують в отриманні російського паспорта та організації так званого референдуму ДНР. Просто нагадаю, рятувати результати «Слуги народу» поїхали на Прикарпаття, а не на Донеччину. До Андрія Аксьонова є питання. Він людина, яка закликала до повалення територіальної цілісності України. Така людина повинна відповідати перед законом. Це питання абсолютно правильно, пане Тарас. Це питання треба поставити до влади. Хто реєстрував Андрія Аксьонова? Центральна виборча комісія. А давайте згадаємо, як в турборежимі, незважаючи ні на кого, ні на що, в тому числі і на членів Центральної виборчої комісії, монобільшість готувала Аксьонова в депутати Верховної Ради.
І справді, до Верховної Ради чимало питань. На них намагалася дати відповідь нардепка від «Слуг народу» Мар'яна Безугла. Тема номер один – ймовірне розгортання повномасштабної війни. Адже президент Зеленський переконує, про мир потрібно домовлятися. Зараз дійсно ми перебуваємо в максимальній мобілізації. І це питання, що ми продовжуємо спроби і роботу щодо мирного врегулювання. Ми запропонували відновити всеосяжний режим перемир'я, але нагадаю, що з боку Російської Федерації відмова. На фоні всіх подій, які відбуваються довкола сходу України та можливої повномасштабної війни, Роман Безсмертний заявив, ситуація з війною кардинально погіршується. Очевидно, що для України ситуація зараз розвивається по одному з найгірших сценаріїв. І найгіршість оця полягає в тому, що ми стаємо черговий раз в історії Європи полем бою, де за свободу будуть битися гіганти, при цьому будуть топтатися по нас. У той час військові кажуть, у готовності до загострення вони вже живуть восьмий рік. А дії Зеленського, м'яко кажучи, неправильні. Зеленський, головнокомандувач, є військовий злочинець. Військовий злочинець, його не можна по-іншому назвати. А відповідно люди, які тягнуть за ним, всі військові злочинці. Тому що на восьмому році війни не розуміти різницю між конфліктом і війною. Окрім того, Олександр Гергерт запевнив, боятися ескалації конфлікту не потрібно. На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся і довіряєте нам. Не забувайте про лайки та поширення. Також коментуйте та діліться своїми враженнями. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень.